Питання стосовно Михайла Мудрика. Скажіть, як він? Все добре, дуже добре. Молодий, цікавий гравець. Він демонструє фантастичну швидкість. Круто грає у ситуаціях один в один. Ми будемо допомагати йому адаптуватись до АПЛ, адаптуватись до команди. Останнім часом через паузу у чемпіонаті він грав не дуже часто. Але він добре тренується. Тож подивимось, скільки він зможе відіграти. Скажіть, він дебютує у матчі з Ліверпулем? Так, це можливо. Тобто він вже повністю готовий. Питання у тому, скільки він зможе зіграти. Не думаю, що увесь матч. Але якусь частину матчу він зможе відіграти. Він все ще молодий гравець, але від нього дуже багато очікувань. Як на нього може вплинути зміна клубу та чемпіонату? Так, це процес, у якому ми будемо йому допомагати. Він приїхав до нас з іншої країни, з іншого чемпіонату. Тож йому потрібно адаптуватись до нас, а також до турніру. Він молодий футболіст, який має великий потенціал. І при цьому в нього вже є великий досвід. Тож він цікавий футболіст. Сам Михайло пов'язував себе із Арсеналом. Чи можна сказати, що зараз його серце синє? Що ж, він прийшов до нашого клубу. Він добре тренується. І він щасливий бути тут. Він хоче будувати свою кар'єру тут. І він чекає на те, щоб почати грати за нашу команду. Як ви вважаєте, скільки трансферів зробить Челсі у поточне трансферне вікно? Якщо чесно, то я не думаю, що багато.